Розумне землеробство це фантазія чи переломний момент у розвитку сільського господарства. Смарт-технології впроваджують у життя грецькі фермери. Це давня оливкова плантація. Деякі дерева тут висадили ще понад століття тому. А традиції збору плодів та виготовлення з них олії уже тисячі років. Передові технології аграрії запроваджують у рамках програми Євросоюзу. Цей дрон оснащений багатоспектральною камерою, завдяки їй фермери зможуть відстежувати процес роз. Стої дозрівання оливи на кожному дереві. Це якби ми підняли у повітря мікроскоп. Безпілотники дозволять нам визначати, які дерева міцні, і здорові, а які слабкі. Ми зможемо надавати своєчасне лікування. Ще одне завдання: контроль зрошувальних робіт. Інтелектуальна метеостанція аналізує ступінь вологості ґрунтів, а ще дає змогу фермерам поливати плантації дистанційно за допомогою мобільного додатку в телефоні. Цей спосіб заощаджує не лише час, а й гроші та прісну воду, якої в тропічному кліматі небагато. Цей пристрій дозволяє контролювати стан ґрунтів і встановлює розумні норми. Коли показник падає нижче встановленого рівня, вимикається подача води. Коли ж її стає достатньо, полив вимикається. Вологість ґрунту контролює спеціальний датчик, який фактично передає зображення з-під землі. Загалом подібні технології все ще занадто вартісні для пересічних аграріїв. Але фермери зізнаються, що з врахуванням користі для довкілля готові інвестувати в інновації. Смарт-технології дозволять знизити витрати, що важливо. А ще дають змогу виготовляти більше і розширювати виробництво. Та головне, що товари відповідатимуть вимогам екологічної безпеки. А от у Швеції розумні технології застосовують у тваринництві. Оптичні датчики закріплюють у вусі свиноматки. Пристрій вимірює артеріальний тиск у тварини. Завдяки вимірюванню частоти серцевих скорочень ми знаємо, чи є в тварин лихоманка, стрес або якась хвороба. Ми дізнаємось про це задовго до появи перших симптомів. І діяти треба на випередження. Допомагають новітні технології навіть під час пологів. Щоб опікуватися потомством, свиноматки мають бути здоровими. Завдяки системі контролю за самопочуттям тварин, фермер Джонс і його син Френк завжди знають, як потрібно діяти. Коли я вдома, то я не можу знати, що відбувається у свинарнику. Але за допомогою таких технологій завжди готовий прийти на допомогу. Коли чергова самка почне народжувати порося. Через інтернет-шлюзи господарі отримують дані про якість і температуру повітря. Оснащене такими технологіями господарство, кажуть розробники, робить звичайну ферму справжнім цифровим монстром. Кожна тварина для нас важлива та має право на гідне життя. Тому ми стежимо за кожною свинею. Завдяки смарт тваринництву це робити дуже легко. Нині технології лише починають розвиватися, та вже за п'ять років, прогнозують експерти, ринок фермерських господарств із інноваційними системами подвоїться до 16 мільярдів євро.